Батальйони ППО, спецпідрозділи та бойові частини отримали чергову партію автівок від волонтерів та бізнесменів Хмельниччини. На передовій вже працюють лазнеопральні та СТО-комплекси на колесах, а ще стоматологічні кабінети та штабні автомобілі. Цього разу волонтери передали спецавтомобілі мобільним підрозділам ППО та зенітникам. Військовики оглядають поповнення автопарку. Невдовзі на цих чотирьох машинах їздитимуть армійці. Такі автомобілі завжди потрібні, тому що, по-перше, вони комфортні і дозволяють виконувати ті завдання, які стоять перед особовим складом Збройних сил. Доправили автівки з Німеччини, а додатково оснащували уже в Україні. Одна машина, ми зробили її як штабну машину. Ще одну машину передаємо на спеціальні сили оборони ССО, нашу хмельницьку структуру. Третю машину передаємо для перевізки, опять же, військових. Це пасажирська машина, бус. І четверта легкова машина. Штабний автомобіль готували кілька місяців. Урахували всі побажання захисників. Черговий проект завершено. Ось такий вийшов автомобіль. Зовні мікроавтобус геть не схожий на бойову одиницю. І це добре, запевняють бійці. Хто вимикач іде на світло 220, ззаді генератор стоїть, який потягне цю всю. Автомобіль не поступається заводським аналогом. Продовжуємо формувати наш зенітно-кулеметний батальйон, який працює, захищаючи небо над Хмельниччиною від шахедів і різних повітряних цілей. Це спеціально обладнана машина для управління цими мобільними вогневими групами. За кошти місцевих бюджетів та благодійників Хмельниччини торік воїнам передали сотні автівок. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.